Інтерактивний урок із мінної безпеки в Центральній дитячій бібліотеці «Сміли» провели працівники Смілянського місцевого центру безоплатної вторинної правової допомоги. На урок завітали активні відвідувачі дитячої книгозбірні, учні 3-го Б-класу з школи номер 3 «Колегіум». Вони вже багато знають про міни та їх різновиди. Міни – це вибуховий пристрій, якщо його закопують під землю, але так, щоб вона могла зробити, якщо на неї хтось наступить або навіть притронеться. Під лісницями заховують гранати, стаєш ногою, і воно в тебе блокує ногу, і потім граната взривається. Пізнавальну зустріч для колегіантів провели заступник начальника відділу безоплатної правової допомоги Наталія Мамонова та помічник юриста сектору Смілянського бюро правової допомоги Таїсія Коберник. На уроці спілкування з школярами було інтерактивним. Дивіться, у нас є асоціація – граната. Але є два віда гранати. Є дуже смачна, як фрукт. А є дуже небезпечно. Тому різниця в тому, що гранат ми всі можемо їсти. Правильно? Він дуже смачний. Всі люблять гранат? Да. Да, бачите, він дуже корисний. А це такий вид гранат. А якщо така, то це що є дуже-дуже небезпечно, оскільки присмикання, вона може нанести дуже багато урону. Захід був насичений цікавими завданнями, пізнавальними мультиками, відео та інтерактивними іграми. Пані Наталія пояснила дітям, як відрізняти вибухонебезпечні предмети, де вони можуть бути приховані, які знаки попереджають про них, а також які правила безпечної поведінки потрібно знати та дотримуватися, якщо ви помітили вибухонебезпечні предмети. В свою чергу третьокласники активно давали відповіді на питання пані Наталії та підготували малюнки, в яких зобразили правила поведінки з вибухонебезпечними предметами. Мене звати Кароліна, і я намалювала, як військовий знайшов міну. І він знищує її. Ну, знає, як знешкодити, так? Маша. Я зобразила, як пес Патрон попередив дівчинку, що там є міна. І вона туди не пішла. Мене зовуть Болота, я тут намалював, як військовий іще міну. Щоб потім їх розмінувати. За допомогою чого він їх вишуковує? На інтегрованому уроці зміни безпеки дітям нагадали про найголовніші правила – правила безпечної поведінки. У зв'язку з тим, що зараз такі відбуваються дії, дітям хоч ми і не хочемо, але потрібно знати себе, забезпечувати своє життя, можливо, в деякій мірі і розповідати батькам. Тому ми ходимо по навчальним закладам, по бібліотекам. В разі потреби, якщо є така необхідність, ходимо також і в якісь заклади вищі, і навіть на підприємство розповідаємо про міну небезпеку, де взагалі можна себе поводити безпечніше і де потрібно себе трошки забезпечувати, контролювати. Да. Ми – безоплатна правова допомога, ми взагалі проводимо, ну, в даному етапі ми проводимо таке мінна небезпека. А взагалі ми проводимо такі заходи по правовій обізнаності людей Смілянщини і Смілянського колишнього району. Тому в разі потреби, щоб люди дізнавалися, як потрібно себе поводити в будь-яких іменно, не лише в мінній небезпеці, але й з правового питання. Ми також проводимо будь-які заходи в підприємствах, установах, дитячих навчальних закладах.